Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо характерні особливості тексту міркування. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо! Нагадаю, що залежно від мети, теми, змісту та стилістичних особливостей, текст або його частини поділяються на такі типи: розповідь, опис, роздум, міркування. Роздум, міркування – це висловлення, у якому певна думка доводиться або спростовується з допомогою доводів, аргументів, прикладів, зіставлень. Характерні особливості міркування такі. До міркування можна поставити загальні питання. Чому так? Чи дійсно це так? Тощо. Міркування містить висловлення думки чи питання, доведення чи спростування, висновок. Для зв'язку речень у міркуванні використовуються слова і сполучення слів, які дають змогу послідовно викласти думку. Як-от вважається, на думку, оскільки, тому, отже, з огляду на це, зрозуміло, що, тощо. Розгляньмо приклад і визначмо характерні особливості. Останнім часом навколо необхідності освіти точаться дискусії. На думку декого, освіта сьогодні не є обов'язковою. Чи це так насправді? Оскільки освіта – це двигун розвитку суспільства, життя сучасної цивілізованої людини неможливе без неї. Здобуваючи освіту, людина набуває необхідних знань та навичок, розкриває свій потенціал. Завдяки широкому спектру освітніх програм, люди сьогодні можуть навчатися впродовж усього життя. А отже, у змозі вдосконалюватися, дізнаватися нового, розширювати свої можливості, світогляд і коло спілкування. Тому роль освіти дуже важлива для кожної людини в будь-якому віці. Ну що, друзі, поміркуймо! Чи можемо ми поставити до цього допису загальні питання «Чому так?» Чи дійсно це так? Тощо. Можемо. Наше міркування саме от і починається висловленням питання про необхідність освіти. Гаразд. Чи містить наш текст висловлення думки чи питання, доведення чи спростування і висновок? Містить. Дивіться. Спочатку ми подаємо проблемне питання про необхідність освіти і переказуємо думки про те, що не така вона й нагальна. Тож ми висловлюємо питання, чи справедливе це твердження. В основній частині ми доводимо, що освіта є необхідним складником, що життя сучасної людини неможливе без здобуття освіти. Ми аргументуємо цю думку. На завершення ми робимо висновок про те, що освіта відіграє важливу роль у житті будь-якої людини. Ну і насамкінець, чи послуговуємося ми мовними засобами, які дають змогу послідовно викласти думку і пов'язати речення між собою? Пошукаймо! Останнім часом, на думку, оскільки, а отже, тому. За допомогою цих слів і словосполучень ми послідовно і зв'язно висловили думку, навели аргументи і зробили висновок. Ось
Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте самостійно визначати суттєві особливості міркувань, послуговуючись матеріалами, які ми сьогодні дослідили. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!